ночь покрылись тенью тавриды сладостные поля. Вдали, под тихой лаврой сенью, я слышу пенье соловья. За хором звезд луна восходит, она с безоблачных небес на горы, на холмы, на лес сиянье томное наводит. Анна Товстуха – громадська активістка, волонтерка, займається питанням переселенців зі Сходу України, налагодженням діалогу між містянами і владою, а також благоустроєм Сум. А ще вона – дівчина, яка завжди тримає себе у тонусі та має безліч захоплень. Кожен ранок Анни починається з пробіжки навколо озера Чеха. Це час, щоб обдумати плани на день, набратися енергії. А потім знову – проблеми міста та його жителів. Точно бракує, не знаю, бажання змін чи що. Це те, на що страждають всі маленькі міста. І чим менше, тим більше вони застрягають в минулому. Тобто живуть спогадами, от як було, от як все починалося. Не вистачає такого, не знаю, наміру, такого чіткого бажання зміни і якогось кроку вперед. Тому що зараз можуть пройти на якісь такі політичні більше тематики, да, і тут там більшості знов таки там не знаю, не вистачає громадянського світа, воно вистачає всій Україні, і не лише Україні, як показав останній досвід світовий. То якщо говорити про Суми саме, і так це якраз про бажання змін, тому що я думаю, що людям комфортно нічого не змінювати. Типу, о, отак от збалансувалося, застигли, ну поки що у нас там не гірше і хорошо. От, то великі міста якраз через цей свій темп, вони якраз все ж таки розвиваються і там немає стійкості як такої, тому вони точно якби вимушені розвиватися. До постійного руху Анна звикла ще з дитинства. Дуже багато всього було в дитинстві. І була така ця організована. У мене був свій календар, в якому там кожен день був розписаний. Тобто це значить там були уроки, а потім треба було там щось там по хазяйству дому зробити. І кожен день був чимось там. Або це був якийсь там фітнес, або це було театральний, або це було малювання. Ну тобто постійно там кожен день щось був, і що там неділя була така більш-менш вихідна. От і завжди така чимось зайнята. І якось такий темп. Я думаю, що мабуть темп це моя звичка вже по життю. Що так, коли я там розслабляюсь, навіть якось мало, не знаю, мало результатів. Навіть там налегке там рідко щось виходить. А от коли в темпі, щось там тиш. Так. Це батьки так організовували? Це було моє бажання. Єдине, за що я вдячна, що вони підтримували. Бо коли ставало питання, наприклад, оплати того ж фітнесу, на той час це було там, гривень 40, і це було дорого. І мама казала так, ну, хорошо. Захоплень було чимало. Танці, лижний спорт, малювання. Нещодавно я знову купила собі папір спеціальний, купила собі фарби, так повертаюся поки що до акварелі, потрошку так починаю, спробую, але відчуваю, що ну, загубилось якийсь, той стан загубився, стан, коли тобі хочеться малювати. Тобто в мене був час, я думаю, ну спробую, а якраз вийшов, що я влітку хворіла, я сиділа вдома, така думаю, ну окей, зараз чимось займаємося, щоб не втичити в комп'ютер. І трошечки загубила ось те натхнення, коли ти там хочеться тобі щось викласти на папір, якось так вилитися. От зараз інколи шукаю, і от коли там виходить натхнення, то поки що виходить малювати рідко, але якісь бажання. От щось там мріти, поїхати кудись на схід. От мене вже давно тягне на схід, ніяк не доїду, кудись в сторону там, не знаю, Таїланд, Лаос, Камбоджа. Причому в моєму форматі це більше там, не знаю, походити якийсь буддистським храм або медитувати. Тобто не такий, не більш туристичний варіант, а десь так в тиші і подалі від людей таким соціопатичним стилем. Ну, мій відпочинок взагалі, коли я відпочиваю від людей, тому що багато людей в діяльності, відповідно, що коли ти відпочиваєш, тобі треба тихіше, менше людей, лише там не найбільш такі комфортні якісь люди. От. То малюється переважно, от, там останньо щось малювала якась там картинка з Таїланду, якогось там такого прям салатового моря. Ці захоплення навіть приносили кошти. Це мені роки, мабуть, 12 було. Ми їздили кудись з виступами в якісь села, проводили новорічний концерт, і нам щось за це платили, не знаю, якісь там 2-10 гривень, я не знаю, я не пам'ятаю, але це були, пам'ятаю, якісь такі маленькі гроші, але було приємно, що це якісь перші гроші були. Що ж стосується громадської активності, то вона прийшла дещо пізніше. Переглядала якраз фотографії і теж прикольно якось вразила ось ця фотографія, це мій випускний в дитячому садочку. Це виходить 90,
то третій рік. І що мене приємно вразило, що я якось так вдягнена в щось схоже на вишиванку. І ніколи про це не думала раніше, бо вважала, що якісь такі патріотичні ноти в мене вже пробуджувалися більше під час студентської революції, коли це було дуже свідомо. В школі у нас так було так патріотичне виховання, воно так дуже так, так поверхносно. А, то тут стало якось приємно, я не знаю чому. Я спитала мами, кажу, так це, ну, це, так, це такі умови були, чи це тобі так захотілося? Я кажу, ну я не знаю, була, ну, кажу, я не пам'ятаю. От, але ну, цікаво, що для мене так було приємно, все ж таки 93-й рік, я в чомусь схожу на вишиванку, що для мене ну, взагалі дивно, враховуючи, що мама взагалі в мене російськомовна, вона по суті ну, руска по національності, так? І для мене це було дуже приємно так, бачити такі відкриття. Починала я зі студентського самоврядування, і більшість тематик була пов'язана з розвитком студентів, лідерства, активності. Це було і школи лідерства, і так почалась моя тренінгова діяльність як тренера. Вже з 2007 року у нас були перві такі перші школи. Це були байдаркові сплави, багато-багато проєктів. А потім ми більше перейшли до тематики виборчої. Я була координатором громадського руху «Чесно» на Сумщині. Теж такі пов'язані, та ж наша кампанія «Нам тут жити», пов'язана тобто, з таким з розвитком міста і допомагали в створенні громадських експертних комісій, то перейшли в цей напрямок. Але так, поболтавшись трошки в цьому, я все одно повертаюся до тієї думки, з якою, яка в мене була така дуже зріла до Майдану, про громадянську освіту, те, чого в Україні взагалі немає. І зараз я більше в цій тематиці, я є фасилітатором програми «Активні громадяни», яка діє в Україні при підтримці British Council. Зараз мене обрали також тренером в таку національну програму «Демократична школа». Це будуть тренінги для представників різних шкіл, які є учасниками цієї програми. І це для і вчителів, і школярів, і адміністрації шкіл. То це тематика, в якій я зараз живу, розробляю, вірю в те, що можна потрошечку робити такою більш національною, як тільки ми будемо визначатися. Звісно, що єдиною вона не може бути якоюсь універсальною, але з різними підходами, тому що все ж таки там демократичне громадянство, права людини – це ті основи, які все ж таки дають суспільству можливість розвиватися. Тому що ну, з тими навіть громадськими діячами, політиками, які сьогодні є, ми далеко не просунемося. Інше трошки розуміння, не знаю, світу, підходу і так далі. Треба розвиватися, плюс ну, в такі, ну, ці політики будуть такими, поки будуть виборці, які їх обирають. Відповідно, треба працювати з виборцями, і ну, у мене віра все ж таки більше на молодь, старшокласники, студенти, ті, з ким можна працювати. Можливо, навіть якісь програми для більш молодших. Будемо дивитися поступово, але навіть там є ідея там, провести якийсь курс для всіх старшокласників міста. Це реально. Побачимо, як у нас буде виходити. Така ідея є на наступний рік. От, тому це те, в що я зараз вірю, тому що лише освіта може зробити якісь серйозні зміни в суспільстві. На жаль, це не видно одразу. Тренінги – окрема частина роботи Анни. Тренінгу як в потоці. Інколи, тобто там ну, так, час втрачає значення, якщо там тобі хтось важливий телефонує, немає значення. Тобто є ти, група, певна тема, і ти знаходишся в цьому процесі, в цьому такому, ну, як, наче навіть як в акваріумі в певному. І у вас щось своє, у вас своя атмосфера, свій настрій, незалежно від того, що відбувається там навколо. І для мене ось цей процес є дуже чарівним. Тому що я віддаю дуже багато енергії, але при цьому я її теж отримую. Тому що учасники її віддають тобі, вони тобі вдячні, бо вони просто в певному процесі, в якому вони просто обмінюються цим, там, щиро обмінюються. І найцінніше для мене в тренінгах є такий формат, там кусочок, це рефлексія, коли ми робимо на висновки, що з того, що там почув чи зробив, там, може бути корисному в житті, як ти це можеш якось приміняти в житті. І це для мене така найцінніша частина, коли я чую від учасників якісь речі, які стали дійсно для них корисними, вони роблять якісь відкриття, навіть якщо в мене там не було заплановано ось саме таких навчальних результатів, а вони щось для себе відкрили, це, мабуть, найцінніше. І кожного разу в кінці, коли я чую, для мене важливо почути не те, що сподобалось учасникам, а те, що вони почули для себе корисним. Тому якби, ці моменти такого фідбеку, мабуть, є найціннішим, коли так відчуваєш, такий прилив, да, ось воно, ось десь так. А найбільш цінніше, коли я потім бачу, такі випадки були, коли люди пройшли там тренінг по фандрайзингу, такі ми теж робили, і потім ти бачиш, як людина бере цей конспект і іншим переказує, і вони, орієнтуючись на якісь знання, які отримали, йдуть і шукають спонсора для якихось студентських заходів. А от виділити якийсь зі своїх проєктів та назвати його особливим – дівчині складно.
насправді важко щось одне назвати, тому що багато чого зроблено, да? Але якраз освітлення навколо чешки, тому що це була ідея фікс, я ходила з ідеєю про те, що фандрайзинг, якби пошук таких ресурсів і збір цих коштів, він має бути не попрошайничеством, а якось таким ось процесом заробляння. І в мене була ідея фікс, я не знаю, можливо, десь побачу, можливо, я придумала. Я думаю, а от якщо учасники прибігли, а потім ці кошти, які вони вклали як організаційний внесок, ми витратимо на щось таке цікаве, корисне саме для бігунів. Не просто кудись вище там допомогти комусь конкретному, а саме для них. І якось я з цією ідеєю ходила, і воно якось визріло тоді в наш проєкт «Забіг», який ми зробили у вересні 2015 року. І результатом стало ці 6 ліхтарів навколо чешки. Це було дійсно мало. І бігунів я очікувала більше. І взагалі дуже багато ресурсів насправді пішло. І я дуже вдячна всім друзям, які тоді допомагали. Але тоді багато хто ще говорив, типу, та що ви зараз ці 6 ліхтарів поставите на наступний рік? Управління капітального будівництва взагалі побудує повністю там навколо, це було в бюджеті на цей рік насправді, що вони повністю зроблять освітлення навколо чешки, ті ваші ліхтарі. Пройшло вже більше року, ці 6 ліхтарів продовжують радувати людей, вони освітлюють певний кусочок, і плюс, ну, принципово, що було, тоді ми домовлялися, що це буде ось ця частинка такого спортивного майданчику, тоді він був лише один. Такі якраз його освітлює. І для мене, я часто там хожу, і для мене я кожен раз йду, і там кажу, це ми, да, ми молодці. Цікавиться Анна і культурою інших міст та країн. Багато подорожує. Є класне таке розуміння про себе. Як тільки ти кудись їдеш, ти точно міняєш певні стереотипи, які є про цю країну. Бо, наприклад, для мене було там дуже такою незвичайною країною, було, куди поїхала, це Корея. І той рівень прогресу технологічно, на якому зараз вона знаходиться, дивує. І ти думаєш, якщо країна там за 50 років так вигрібла, то в нас, мабуть, теж є шанс, якщо там на це буде політична воля. Або певні стереотипи, які знялись про Штати, коли здавалося, чомусь був стереотип про те, що там люди холодні, нещиро привітні. Абсолютно ні. Це залежить лише від людей. Я зустріла там дуже багато класних людей. Тому якихось таких відкриття когось одного найкрутішого, мабуть, немає. Але на того, що емоційно дуже заділити, мабуть, була найскравіша подорож була в Боснію, Сараєво. І це було якраз на початку вересня 2014 року. І я пам'ятаю історію, яку... це країна, яка пережила війну, причому вона їх пережила в 90-ті і дуже відчувала схожу ситуацію з Україною. І я пам'ятаю історію, яку розповідала жіночка, яка, це було 20 років тому, вона була ще студенткою, коли це все починалося. І вона говорить, що вона багато того пережили, вона була волонтером, вони робили багато різного, щоб підтримати людей під час, коли було Сараєво в такому захоплено на 4 роки, було в блокаді. І вона розповідала таку історію про те, що вони дивляться на Україну як страшний фільм. І вони кажуть, от дивишся, і там жіночка підходить до дверей, і ти знаєш, що там зараз страшне, що за тими дверями станеться, там якийсь монстр. І вона набере так ці двері за ручечку, і ти кажеш, і ти кричиш в цьому залі, в кінотеатрі, в екран, кричиш, не відкривай дверей. А вона бере і відкриває, і щось трапляється далі. І ти наче знаєш, що зараз трапиться. І не можуть щось зробити, бо ти кричиш в екран. Ось така в них була метафора про те, що відбувалося в Україні. І багато з того, що відбувалось тоді в Сараєво, воно якось відгукувалось, тому що все ж таки 90-ті роки, це досить такі, все ж таки кінець 20-го століття. І якось, Європа така розумна дозволила таким страшним речам статися. То якось емоційно дуже вразило, пам'ятаю, що і в музеях плакала, і багато речей, які були дуже чутливими на той момент. Та незважаючи на те, що побувала у багатьох країнах, Анна любить повертатися до Сум. Це дом, куди завжди класно повертатись. Мене завжди запитують, чому ти в Сумах, чому ти не йдеш в Київ чи якусь іншу країну, світ такий відкритий. Не знаю, можливо, я буду жити десь в інших країнах, але точно знаю, що у мене в Сумах точно буде дом, куди я буду повертатись. І колись приїхали ми знайомі. Вони часто були в Сумах, але якось так трапляло, що в різну погоду. І тут був якраз початок травня, коли у нас і цвіте, тюльпанчики, і люди гуляють, і це вихідні, немає якогось такого кіпіша. І вони так ходили, це така зелененька така новенька травичка. І вони так повертаються до мене і кажуть, от якось так зараз відчуваєш себе, як вдома. От в Сумах, як вдома. І кажуть,
От тепер ми розуміємо, чому ти тут залишаєшся. Дійсно, це, ну, мені важко щось інше сказати. Я, мабуть, така провінціалочка, звикла до маленьких міст. Мені по-своєму важкувато в великих містах. Темп, якби порівнюючи, багато великих міст я бачила, і це завжди темп, завжди люди кудись поспішають. Мабуть, є місця якісь уютні, де ти можеш, не знаю, відпочити. Але, ну, Суми для мене точно комфортні, і навіть коли думаю про якісь переїзди, думаєш, о Боже, тут же ж є там перукар свій, тут же твоє улюблене озеро, де ти бігаєш, тут же ж ось оця подруга, до якої ти можеш піти. Як оце ти можеш взяти, переїхати і якось свій комфорт, ну, заново влаштовувати, якось, мабуть, це важкувато. Хоча просто люблю, тому що воно рідне, я тут народилася.